Талановита запорізька художниця Ксенія Доброчинська у рамках тижня дитячого читання провела майстер-клас із авторської техніки живопису малювання кавою. Спробували свої сили в оригінальному арті і наші кореспонденти. Хто міг подумати, що створювати картини можна за допомогою кави та спиртних напоїв? Оригінальна техніка кавових шедеврів отримала назву «Drink Art». Автором новинки у світі живопису стала запорізька художниця Ксенія Доброчинська. Під час подорожі, коли під рукою не було акварелі, дівчина почала творити кавою. Картины написаны, здесь представлены не только кофе, но и вином, а также авторской техники Drink Art. Это все цветные алкогольные напитки, смешанные между собой. Такие заходы, по-перше, спонукают детей до читания, по-друге, надихают их на творчую самореализацию и, звичайно ж, по-третье, дають їм змогу оцінювати світ за законами краси. Робота над однією картиною потребує часу та наснаги, адже кава у порівнянні з фарбою непередбачувана та неслухняна. Аби домогтися потрібного відтінку, необхідний час та терпіння. А іноді один штрих може мати до кількох шарів матеріалу. Техніка достатньо складніша, ніж акварелі, тому що іноді часто непредсказуємо ведуть себе матеріали. Невозможно угадати. Предсказуемость достигается только опытом, наверное, работы с этими напитками. Запросили до майстер-класу і створення кавових картин запорізьких школярів, більшість із яких виявили бажання написати власний оригінальний шедевр. Краски вже всі бачили, а кофе – це якийсь новий шаг в мистецтві. Завжди намагався спробувати щось новеньке. От кофе – це щось інтересне. Просто це потрібно вміти робити. І тоді виходить дуже красива картина. Мені подобалось. Не змогли втриматись від цікавинки і журналісти. Кореспонденти телеканалу «Запоріжжя» спробували намалювати кавову емблему телекомпанії. За словами майстрині, вийшло непогано. І це були новини на телеканалі «Запоріжжя». Віримо в перемогу правди. Тримаємося разом.